В ефірі вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Сьогодні у випуску розкажу вам про події, якими живе місто та область. Тож далі коротко про головне. У Миколаєві жінка викинула з Інгульського мосту у крижану воду власного 9-місячного сина. Дитина знаходилась 30 метрів від берега. Я роздягнувся вже ниряти. І в цей момент виїжджає катер з причалу. Хлопчика вдалося витягти з води. Наразі немовля перебуває у лікарні. Траса з Кропивницького на Миколаїв досі заблокована. Через протест утворилися затори із фур. Ми хочемо чути відповідь на запитання людей, на саме головне запитання людей. А що буде з дорогою і як людям жити? Від посадової особи, яка на це уповноважена. Сьогодні, 27 березня, до акції приєдналися жителі селища Єланець. Люди оголосили безстрокову акцію. Твори дитячих шведських письменників у бібліотеках міста. У Миколаєві стартувала унікальна пересувна книжкова виставка. Якщо література може допомогти дитині справитися з труднощами, які вона спіткає на своєму шляху в житті, то це прекрасно. На відкриття прийшли і миколаївські дитячі письменники. У Миколаєві жінка у нетверезому стані викинула з Інгульського мосту у крижану воду власного 9-місячного сина. Очевидці повідомили у поліцію. Хлопчика вдалося витягти з води. Наразі немовля перебуває у лікарні. Жінка знаходилась на даному прольоті мосту, і це найвища точка. З цієї точки вона кинула дитину у воду. Лейтенант патрульної поліції Андрій Білоус сьогодні дає інтерв'ю у цивільному одязі. Його форма за ніч так і не встигла висохнути. Коли я ніс дитину на руках, весь комбінезон стік мені повністю в одежу. Там розстояння метрів 300 звідтіля. Андрій перебував на чергуванні, коли поступило повідомлення про те, що у воду з мосту впало немовля. Каже, майже за 3 роки роботи у поліції з таким випадком стикається вперше. Втім, чоловік не розгубився і одразу кинувся на допомогу. Дитина знаходилась 30 метрів від берега. Ви його побачили? Я роздягнувся вже ниряти. І в цей момент виїжджає катер з причалу. І я почав швидко вдягатися і подавати їм сигнали, щоб вони підплили до мене. Далі справа з рятувальниками. Побачивши сигнали, які Андрій подавав ліхтарем, вони підплили до немовля та витягли його з води. Таке відчуття, що це кукла. Тому що він же білий весь, лицом вверх, він лежав в комбінезоні, отак повністю рівненько він плавав. Ми його коли витащили, дитина признаків життя не подавав взагалі. На місці події досі знаходиться комбінезон немовляти. Медики кажуть, саме він врятував дитині життя. Завдяки тому, що вода потрапила у верхню одежу, хлопчик не пішов на дно та втримався на плаву. Лікарі кажуть, те, що він вижив, це справжнє диво, адже малюк пролетів вниз 25 метрів і 15 хвилин пробув у воді, температура якої була лише 4 градуси. У лікарню дитина потрапила у стані клінічної смерті. Медики поки не дають жодних прогнозів. Із переохлаждением температура тіла була у ребенка 33 градуса. Стабильно тяжелый. Ребенок удерживает артериальное давление, аппарат помогает ему дышать. Все данные состояния, связанные с утоплением, всегда предполагают развитие инфекционных заболеваний, то есть пневмонии. 43-річну мати хлопчика одразу затримали. Відразу після цього жінка розповіла слідчим, що вирішила викинути власну дитину через те, що, мовляв, важко доглядати та не вистачає коштів. А вже сьогодні горе-мати нібито нічого не пам'ятає. Вирішила тіло вбрати, може, хотіла там щось поправити на ньому, не щось, і случайно вивалилося. Я не пам'ятаю, як це там на сто оказалось. Я не пам'ятаю. Yes. Те, що мати хлопчика нічого не пам'ятає, й не дивно, адже затримали її у нетверезому стані. За висновками спеціалістів, у її крові було виявлено більше 2 проміли, і це дуже велика кількість випитого спиртного. Поліція кваліфікувала дії жінки як замах на вбивство малолітнього. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення.
За той час, що дитина знаходиться у реанімації, жодного з родичів у лікарні не було, а медики продовжують боротися за життя хлопчика. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там минулої доби ворог продовжував зривати домовленості щодо повного припинення вогню, здійснивши 47 обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів та гранатометів різних типів бойовики неодноразово обстрілювали захисників Авдіївки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших опорних пунктах у Водяному. Також агресор застосував гранатомети в районі шахти Бутівка та Кам'янки, великокаліберні кулемети по оборонцях Павлополя, Пісків та Верхньоторецького. На Приморському напрямку ворог постійно провокує наших захисників, розповідають українські військовослужбовці. Коли ми мовчимо, вони починають нас насипати. Якщо тишина, пісні там поють, там кричать укропи, дайте сало, там таке, це все, зарплата у ребят. Працюють в темне час суток, ну, якщо бачать передвіження, днем можуть. Зазначають, якщо в день обстрілів небагато, то вночі бойовики влаштовують справжнє пекло для наших бійців, застосовуючи повний арсенал своєї зброї. Працюють РПГ-7, ну, з накрученими мінами 82-ми. БМП двойки працюють. Утес, ПКМ. А от з вечора от починається карусель. Вчора буквально практично всю ніч. С вечера где-то с часов 7 как начали. И тут просто можно сказать на пост чуть ли не ползком приходилось идти. Та не дивлячись на обстріли та ситуацію загалом, наші бійці впевнені у перемозі та запевняють, що все буде добре. Все буде хорошо. Я вернусь домой. Победа буде за нами. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Дорогу з Кропивницького на Миколаїв перекрили протестувальники. Рух заблокували жителі села Восіяцьке Миколаївської області. Люди вимагають відремонтувати дорогу. Через протест утворилися затори із фур. Ями тут місцями сягають метра глибини. Через протест утворилися затори із фур. Люди оголосили безстрокову акцію. До сих пор перекрите движення. До сих пор. І сказали, не відкриють. До тих пір, поки не прийде з області начальство, а не пішки, і поки не приїде Гройсман. Людей стало більше, ну, і з району поприїжджали, ще люди підтримують теж. Так що, поки сказали, не відкриють, до тих пір, поки не почнеться хоч якийсь ремонт. Сьогодні до протестувальників приєдналися жителі селища Єланець. Врегулювати конфлікт з місцевими мешканцями приїхав заступник голови Миколаївської ОДА Валентин Гайдаржи. Учитывая то, что мы с вами встретились и обсудили, понятно, что глобально и быстро ничего не получится. Но я полностью с вами согласен, что начинать нужно уже сегодня. Значит, поэтому первое, что сейчас будет сделано, начальник службы вызвал туда бригаду вместе с грейдером. Значит, задача стоит первая – начинать отводить воду с моста и грейдером пройтись по мосту. Наступний етап першочергового ремонту передбачає засипання ям щебенем. Нагадаємо, перекривати дорогу почали із 7-ї ранку 26 березня. Люди безперервно ходять пішохідним переходом і не пускають транспорт. Наразі заблоковано відразу 4 напрямки – на Миколаїв, Кривий Ріг, Кропивницький та Вознесенське. На другий день блокади після перемов із поліцією протестувальники почали пропускати рейсові автобуси та легковики. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував інформаційний захід «Форум громад». Представники бізнесу, місцевої влади та пересічні жителі області протягом 2 днів шукатимуть оптимальні шляхи співпраці та ділитимуться розробленими проектами. На форумі зареєструвалося понад 120 учасників. Серед нагальних питань організатори виділили саме налагодження співпраці між громадами, владою та підприємцями. Три основних групи учасників. Основна – це представники органів самоуправління, це руководители городов, это депутаты, это исполнительные органы, которые отвечают за развитие города. Также у нас есть общественные организации и активисты, которые также работают с проектами развития громад.
Організатори форуму наголошують, що так звані комунікаційні площадки прискорюють розвиток створення комерційних проєктів, що в свою чергу позитивно впливає на місцеві бюджети. Для мене, як для координаторки в Миколаївській області, то це, по-перше, оця створення бази контактів, і мені дуже важливо, щоб просто самі люди, учасники, перезнайомились між собою. Це дуже класно, коли ми робимо якийсь захід, на нього приходять люди, приїжджають з різних міст, і вони вже знайомі. Це круто, коли вони спілкуються, вони передають один одному інформацію. Особливість форуму громад в тому, що спікери діляться не лише своїми досягненнями, а й помилками. Досить солідний форум для органів місцевого самоврядування. І, звичайно, підслухати десь когось, якісь цікаві практики, що є те, чого ми не знаємо. Я завжди люблю такі заходи, тому що це обмін досвідом, обмін помилками, обмін успіхами і дає можливість нам на місці вже зорієнтуватися. У другий день форуму слухачі будуть обговорювати співпрацю громад з міжнародними та вітчизняними донорами та молодіжну політику в умовах децентралізації. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сучасна дитяча література Швеції у бібліотеках міста. У Миколаєві стартувала унікальна пересувна книжкова виставка. Співробітники Центральної бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка тісно співпрацюють із посольством Королівства Швеція. Бібліотекарі не лише беруть участь у міжнародних стажуваннях, а й долучаються до спільних проєктів. Серед них і нововведення «Room for Children». Пересувна виставка шведської дитячої літератури стала основним елементом цього проєкту. Це все дуже цікаво, це сучасна шведська література. І наше основне завдання – підняти тему літератури для дітей, про дітей, із урахуванням інтересів дітей. І якщо література може допомогти дитині справитися з труднощами, які вона спіткає на своєму шляху в житті, то це прекрасно. Виставка складається із 8 творів дитячих шведських письменників. Серед них є як класики Астрид Лінгрен та Сельма Лагерлеф, так і сучасні автори Віта Ейвінд і Ульф Старк. Усі книги перекладені українською. Ті проблеми, які піднімають шведські читателі, во многому відрізняються від тих проблем, які піднімають українські писателі поки що. Там проблеми, які зв'язані з підростковими такими, в общем-то, зміненнями, як фізіологічними, так і нравственними. Дуже багато того, о чому не прийнято писати у нас. На відкриття виставки прийшли і миколаївські дитячі письменники. Кожна країна, вона специфічна. У нас, мабуть, ця доброта, людська доброта, і вона є в дитячих казочках. Даємо зрозуміти дітям, що це прекрасно, що це добре. Нехай вони будуть такими, як є наша нація. Зустрічний подарунок бібліотекам Швеції зробила і миколаївська молода письменниця Ангеліна Крихелі. Представникам посольства авторка подарувала екземпляри своєї дитячої книги «Королівство діабетія». Мы не говорим о запретном, нет запретного. Мы говорим о том, что важно. Диабет на сегодняшний день – это пандемия в стране. Это то, с чем живет очень много детей. По состоянию на 2016 год это более 1500 деток. Это очень большое количество. И болезни молодеют, и дети должны знать не просто о болезни, но о том, что у них есть надежда. Книжкову виставку представлятимуть в різних районах міста. Також у бібліотеках відбудеться низка культурних заходів, присвячених шведській літературі, дискусії, зустрічі з письменниками та театралізовані замальовки. Пересувна виставка супроводжуватиметься тематичними ролапами з розповідями про шведських казкових персонажів. Серед них не лише добре відома Пепі Довга Панчоха, а й загадкова Закарина. Виставка триватиме до 27 квітня. За цей час експозиція побуває у 6 бібліотеках міста. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вишиванки, пір'я павичів на кашкетах та смугасті фартухи. Сьогодні в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Гмирьова представили національні костюми. Окрім українського традиційного одягу, миколаївці побачили польське та німецьке вбрання. Так стартував проєкт «Сузір'я злагоди». Проєкт «Сузір'я злагоди» довгостроковий. Як розповіли працівники бібліотеки, розпочати вирішили з презентації національних костюмів.
Изюминкой, скажем так, нашего мероприятия сегодняшнего как раз именно то и является, что мы попытались не просто представить, скажем, историю и развитие костюма, чисто теоретический фактаж, но и попытались представить национальные костюмы как бы в реальности. Сьогодні зосередимося на національному костюмі. Сподіваюся, що це буде цікаво, оскільки дійсно кожного народу є свої перлинки, серед них і національний костюм. У своїх національних одностроях прийшли німці та поляки. Останні представили краківський костюм. Костюмы у нас краковские, вообще в Польше очень. Каждый регион имеет свой костюм, они все есть, отличаются очень сильно. Но Краков долгое время была столицей Польши, и, в общем-то, в этот период как бы один из расцветов был Польши. Поэтому он наиболее такой показательный. Українське вбрання учасники проекту показали у двох варіантах – традиційний та осучаснений. Гості заходу побачили автентичні сорочки. Вони зроблені майстрами за народними технологіями. Втім, це не просто вироби мистецтва, але й реальний одяг, який українці носили багато років тому. А от над створенням сучасного вбрання попрацювали студенти Миколаївської філії Університету культури. У дизайні своїх виробів використовували народні елементи та візерунки. Мы можем показать как целые коллекции, так и штучные индивидуальные изделия, обогащенные большим количеством ручной работы, разных техник декорирования. И вот сегодня как раз мы хотим поучаствовать именно со стороны вот украинского костюма. Студенти представили три колекції одягу. Національні елементи використали як у прикрасах, так у вишивці та розпису. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Такою була інформаційна картина дня поглядами наших журналістів. Дякую, що були з нами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.